Не вина, це та любила. Цвет? Та цвет! Цветача, я тут є оцвертна цветача. Я там рігу цвет! А тут є тупою приправлена земля. Оренжі! Кухана! Кухана, супер! Кого подукає? Є кухан, де се скрива? Позаці, по кісу. То є вложено зеленяво. За кого потребуємо таку вложено зеленяво? За який літній час? За політі, коли велико зеленяве, а по зимі, коли ні велико зеленяве. По зимі, да? По зимі си да приправимо сендвич, нарежемо саламу, сир.